Незаконне будівництво по вулиці Шевченка продовжується. Офісний центр, який закриває частину навчально-виховного комплексу «Колегіум» і який суд визнав незаконним, знову продовжує зводити поверх за поверхом. За словами директора НВК «Колегіум» Петра Куделі, у 2009 році до них звернулася громадянка Алла Завізна і запитала дозволу поряд із головним корпусом по вулиці Шевченка, 103, побудувати півтораповерховий житловий будинок. Спочатку вони були не проти. Але коли замість житлового будинку почав виростати офісний центр на три поверхи, забили тривогу. Місто подало в суд на неправомірність цих робіт і виграло його. Було й рішення суду про знесення цієї забудови, але процес зупинився, будинок ніхто не зніс. Будемо добиватись далі, щоб забрали декларацію на початок будівництва. І безумовно треба зробити все, щоб того будівництва не було. Ну, я ще раз кажу і повторю те, що сказав, більше нахабства ще не було. Мало того, що суд виніс рішення розвалити, то через Київ пробили собі дозвіл добудувати ще два поверхи. Хамство. Тому що, відповідно, тих документів вони подали, там написано, що вони не будуть міняти контури або зовнішні розміри будівлі. Це явно фальсифікація. Тому зараз міліція займається цим. Сьогодні ця будівля значно вища від запланованої і перекриває світло учням. А нещодавно до офісного центру взагалі приїхали машини, привезли балки, бруси і відновили будівельні роботи. Тепер над трьома існуючими поверхами почали нарощувати ще два. Більше того, виявилося, що все нібито законно. Дозвіл на продовження будівельних робіт надала будівельна інспекція. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом неправдивих відомостей, що внесені до офіційних документів. Триває досудове розслідування, за наслідками якого буде прийнято рішення. Зоряна Жильчук у ритмі подій.